Звільнений екіпаж судна «Артік Санра» з відчалює додому. Наразі Росію залишили вже 6 екологів. На батьківщину вилетів і українець Руслан Якушев, який працював коком. Членів екіпажу звинувачували у хуліганстві. Саме так розцінили акцію організації «Грінпіс», спрямовану проти видобутку нафти в Арктиці. Однак на початку тижня справу закрили у зв'язку з амністією і приурочили до 20-річчя російської конституції. Мене переповнюють різні відчуття. Я з полегшенням повертаюся додому, адже 4 місяці не бачила родину. З іншого боку, я сумуватиму за нашою командою. Вони стали моєю другою сім'єю, і я пишаюся, що пройшла це випробування з ними.